пацієнтів і пацієнтів з остеопорозом до сьогодні не викликає сумніву. В рекомендаціях Міжнародної асоціації остеопорозу, виданих у 2014 році у відділі реабілітації, було наголошено, що застосовувати корсети доцільно пацієнтам з свіжими переломами та переломами в гострій фазі, а також пацієнтам з хронічним больовим синдромом та множинними деформаціями тіл хребців. Обумовлювали це тим, що використання корсету зменшує інтенсивність больового синдрому, зменшує кут кіфозу, а також покращує якість життя пацієнтів. Проте використання корсетів має певні обмеження, а саме тривале використання та занадто сильна фіксація може навпаки призвести до зменшення сили параспінальної мускулатури та до наростання больової симптоматики. Щодо вибору корсету, то його треба починати з розгляду тих змін, які остеопороз викликає у скелеті та у поставі людини в цілому. Це пов'язано, по-перше, зі змінами самого хребта. Зменшення висоти тіл хребців призводить до зменшення зросту, приводить до сплощення кіфозу, до сплощення поперекового лордозу та наростання грудного кіфозу, призводить до того, що ребра опускаються і відстань між реберною дугою і тазовими кістками зменшується. Внаслідок всього цього зменшується обсяг грудної та черевної порожнини і органи черевної порожнини випинаються вперед. Якщо про такі ситуації ми будемо розглядати використання традиційних корсетів, які застосовуються пацієнтам переважно з дегенеративними захворюваннями, зокрема з остеохондрозом, ускладненими грижами, то ми отримаємо наступну ситуацію, яка не підходить таким пацієнтам, і це пов'язано не тільки з тими особливостями зміни скелету, про які я вже говорила, а й з принципом дії самого корсету. Для остеохондрозу корсет повинен повністю перекривати поперековий відділ хребта, повинен фіксуватися на реберній дузі і тазових кістках. У випадку пацієнтів з остеопорозом це ускладнено, що пов'язано з тим, що фіксація корсету такого на ребрах в умовах, зокрема, тяжкого остеопорозу може призвести до посилення болю в ребрах, а навіть в деяких ситуаціях до виникнення перелому ребер. Принцип дії корсету при остеохондрозі – це збільшення внутрішньочеревного тиску, який, власне, і повинен викликати зменшення навантаження на хребет та зменшення спазму паравертебральної мускулатури. У пацієнтів з остеопорозом і зменшеним обсягом черевної порожнини підвищення внутрішньочеревного тиску може викликати велику кількість побічних реакцій, зокрема погіршення перебігу захворювань шлунково-кишкового тракту, який так є у цих пацієнтів, збільшення проявів рефлюкс езофагіту, а також посилення больових відчуттів у черевній порожнині. Все вище наведене призводить до того, що пацієнти обмежують кількість часу, який вони перебувають в корсеті, або зовсім відмовляються від нього, що значно погіршує комплаєнс в цій ситуації. То який же має бути корсет? Згідно даних літератури, на сьогодні переваги є у корсетів з так званою функцією гіперекстензії. В дослідженні, яке було опубліковано ще 2004 року, використання такого корсету у пацієнтів з деформаціями тіл хребців призводило до збільшення сили м'язів розгиначів спини на 73%, збільшення сили м'язів живота на 58% і супроводжувало зменшенням кута кіфозу та суттєвим зменшенням больового синдрому і покращення якості життя пацієнтів. Отже, ці дослідження тривають вже близько 15 років. Проте на сьогоднішній день розглядається не тільки вплив на функціональні можливості пацієнта. З'явилося дослідження в 2017 році, де показувало, що використання такого корсету навіть збільшує мінеральну щільність кісткової тканини в хребцях. Проте автори зразу зважили на те, що потрібні додаткові дослідження, оскільки свої висновки вони зробили всього на обстеженні 65 пацієнтів, які були поділені на дві групи. Отже, які ж це корсети з функцією гіперекстензії? Це корсет, який перекриває і грудний, і поперековий відділ хребта, що чаще ушкоджується у наших пацієнтів. Це корсет, який не тисне на реберну дугу і не підвищує внутрішній черевний тиск. На нашому ринку на сьогодні доступний корсет Versatec TS300. Переваги цього корсету навивчаються в літературі вже досить давно. Також доведено, що крім впливу на функцію, такий корсет у порівнянні з жорстким металевим корсетом з трьохточковою фіксацією краще переноситься, забезпечує таку саму жорсткість фіксації, але при цьому кількість побічних ефектів, комплаєнс та переносимість пацієнтами набагато
краще. Наш центр має досвід застосування таких корсетів. Я наведу декілька прикладів. Один з них – це пацієнтка, яка звернулася до нас у зв'язку з деформацією тіла ТС-12 хребця з гострим больовим синдромом. До того пацієнтка мала множинні деформації цих хребців, проте не отримувала остеотропної терапії. При застосуванні корсету в поєднанні з остеотропною терапією пацієнтки зменшилася інтенсивність больового синдрому. Це пацієнтка з новою деформацією тіла хребця. І другий приклад – це пацієнтка, яка має множинні деформації тіл хребців на тлі хвороби Педжета і вторинного остеопорозу. Пацієнтка на протязі 5 років лікується в центрі проблем остеопорозу, отримує специфічну остеотропну терапію, препарати кальцію, вітаміну Д, антирезорбенти, проте вертебральний больовий синдром зберігається. Пацієнтці був запропонований корсет з функцією гіперекстензії. В зв'язку з чим через 6 місяців використання інтенсивність больового синдрому у пацієнтки зменшилась. Проте якогось дослідження ми не проводили, що пов'язано з тим, що стандартизувати таких пацієнтів вкрай важко. Вони мають різну ступінь деформації, різну інтенсивність больового синдрому та різну супутню терапію. Але це не лише наша проблема, ця ж проблема стосується і всіх наведених в літературі досліджень. Тобто, згідно метааналізів та оглядів, на сьогодні показано, що однозначно корсети з функцією гіперекстензії зменшують кут кіфоза, покращують силу параспінальної мускулатури і зменшують інтенсивність больового синдрому. На сьогодні доведено доцільні застосування таких корсетів. Також показано, що вони впливають на біль, на кут кіфоза і якість життя. Проте, не дивлячись на всі літературні дані, їх є недостатньо для формування якихось рекомендацій, про що на чому наголошують всі наведені джерела. Отже, рішення щодо як довго, кому і який корсет використовувати, на сьогодні науковці поклали на розсуд клініцистів. Отже, використання корсетів є доцільним у пацієнтів як з новими деформаціями тіл хребців, так і у пацієнтів з вертебральними больовими синдромами і на тлі деформації тіл хребців. Інтенсивність застосування корсетів обумовлена посиленням дії м'яз параспінальної мускулатури, зменшенням ступенів кіфозу, а також зменшенням інтенсивності больового синдрому. В гострому періоді застосування таких корсетів пов'язано з меншою кількістю побічних ефектів ніж застосування корсетів жорсткою фіксацією. І перевагу серед таких корсетів мають корсети з функцією гіперекстензії. Щодо тривалості – це рішення лікуючого лікаря. Дякую за увагу. Подяка Ткачук Алі Анатоліївні, яка допомагала з підготовкою презентації, а також спонсорській підтримці фірми Орліман. Дякую за увагу. Дякую за питання. Ви все-таки полагаєтесь на опит клініцистів. Я так розумію, що длительне ношення корсет определяється характером болі. І плюс ще результатом обслідування больного після курсу лечення. Ну а все-таки ви ж ведучий центр після лечення остеопороза. Ви впливаєте на мнение клініцистів? Как вы влияете на мнение клиницистов, ну и прежде всего, как вы защищаете интересы пациента? Вот сколько, как долго, короче говоря, как долго надо носить корсет? Дякую за запитання. На нашу думку, так як ви правильно сказали, тривалість використання корсету залежить від інтенсивності больового синдрому. В гострому періоді при інтенсивному больовому синдромі в вертикальному положенні пацієнти повинні знаходитися в корсеті. Це зменшує використання знеболюючих препаратів, що в цілому позитивно впливає на стан здоров'я пацієнта. Зі зменшенням інтенсивності больового синдрому пацієнт може обмежити носіння корсета на короткі періоди. Ну, тобто, при пересуванні по квартирі на там 3-5 хвилин одягати корсет не потрібно. На тривалі періоди перебування в вертикальному положенні, як то прогулянка або вихід з дому, ми рекомендуємо до 6 місяців і більше, після останнього перелому. Пацієнтам з тяжкими множинними деформаціями, таких як от я навела мою другу пацієнтку, вона його використовує постійно в вертикальному положенні. Я вибачаюся, а після 6 місяців далі прогноз? Якщо там положительна прогноз?
Якщо пацієнт не має нових деформацій, він відмовляється від корсету і далі ним не користується. Будь ласка, є ще питання? Немає. Спасибі. Ми переходимо до другого